25 червня з заявою про зникнення дружини до чергової частини Слов'янського міськвідділу міліції звернувся 48-річний мешканець селища Райгородок. Розшукувати жінку взялися правоохоронці. Опитавши сусідів та родичів зниклої, правоохоронці з'ясували, що жінка не залишала селища. Відпрацьовуючи одну з версій, міліціанти припустили – жінки вже немає серед живих. Їхні підозри підтвердив і сам заявник, який щиросердно зізнався у скоєнні вбивства. Підозрюваний розповів, що ввечері 12 червня в черговий раз посварився з дружиною, а ніж опинився під рукою. Він взяв кухонний нож і наніс один удар в область груді. Даний удар повлік остру кровопотерю і в результаті смерть потерпівшої. Зрозумівши, що накоїв, чоловік закопав тіло жінки у підвалі на власному подвір'ї. Наразі підозрюваний знаходиться за ґратами. Возбуждено уголовне діло по статті 115 частини 1 Уголовного кодексу України «Умисне вбивство». Санкція даної статті передбачає наказання в виді лишення свободи від 7 до 15 років.